Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую. Геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально. Привіт усім, хто засумував за збірниками. Нове відео вже готове, і ви точно захочете подивитись його до кінця. У цьому випуску про таке. Деталі усіх трансферних історій Трубіна, Коноплянки та Довбика. Де продовжить кар'єру один з героїв молодіжного Євро – Максим Таловєров. Ексклюзив, якого ви не побачите більше ніде. Ну і ясна річ, дебютний гол Мудрика за Челсі та інші неймовірні історії наших лідерів збірної. А перед початком випуску нагадаємо, що у закріпленому коментарі під цим відео на вас усіх чекає бонус від VBET. Забирайте 2500 гривень від преміум-спонсора збірної України. VBET. Разом сильніші. Гучні переходи, несподівані пропозиції та карколомні зміни – це те, чого ми всі зазвичай чекаємо від трансферного вікна. Є про що поговорити і щодо цьогорічної літньої кампанії. Передусім, звісно, у фокусі Трубін. Перший номер Шахтаря і української збірної припав до душі босам Інтера ще під час численних побачень у Лізі Чемпіонів. Анатолій 14 разів грав у цьому турнірі і тричі саме проти Нерадзурі. Два матчі Толік відіграв на нуль. Здавалось би, переїзд Трубіна в серію А справа вирішена, але коли італійці ближче роздивилися цінник, який повісив донецький клуб, вигукнули щось типу «Мамма мія!». Спершу в медіа фігурувала цифра у 40 мільйонів євро. Наразі апетити українського чемпіона зменшились удвічі, але начебто і це не влаштовує бухгалтерів з Джузеппе Меаца. 12 мільйонів – це буцімто саме та цифра, яку Даріо Срна почув під час останніх перемовин з італійцями. Чому Інтер так вчепився в Трубіна, запитаєте ви? Сімоне Інзагі залишився без першого номера, Онана переїхав на Олд Траффорд. Отож зараз в Японію на збори вирушило лише два кіпера – 21-річний серб Станкович і хлопчина з Прімавери. Трубін тут точно не завадив би. Зненацька усіх заскочила історія про перемовини Трубіна з неназваним клубом із Саудівської Аравії. Однак ця інформація мала ознаки інформаційного вкиду. А от чим завершиться головна сага українського трансферного ринку, прогнозуйте в коментарях. А поки помріємо. Серпень, Ребров викликає голкіперів у збірну, один з Реала, інший з Інтера. Як вам таке? Найстатусніший вільний агент з України Євген Коноплянка перейшов до румунського Клужа. Це бронзовий призер попереднього чемпіонату, і з командою працює італійський тренерський штаб. А партнером Коно буде, приміром, Ловро Цвек, який пограв за Луганську Зорю. Вибір Євгена, скажімо прямо, неочевидний. Інсайдери жонглюють повідомленнями про те, що Коноплянку дуже хотів бачити в Олександрії його товариш Ротань. Товстенькі гроші пропонували в Житомирському Поліссі, але Коно обрав Румунію. Хто знає, може це такий знак подяки і гречності від екс-збірника, адже Румунія днями заявила, що готова допомогти з експортом нашого зерна. Інший протилежний напрямок обрали двоє футболістів, які перебували в орбіті збірної. Беседін і Макаренко синхронно переїхали в Ордобаси. Це місто Шимкент, Казахстан. І, схоже, Євген та Артем попрощались з перспективою найближчим часом повернутися в головну команду. Уявити, що Ребро викличе до головної команди когось із Казахстану, майже неможливо. До вибору нового місця роботи екс-динамівців є не лише професійні запитання, хоча б тому, що в Ордобаси їм доведеться працювати з білоруським тренером. Трохи менше вже говорить про можливий перехід Артема Довбика в топ-чемпіонат. Хоча здавалося, ще зовсім нещодавно за форвардом Дніпра-1 стояла черга італійських та іспанських клубів. Серед останнього – Жерона, де Артем міг утворити тандем з іншим збірником Циганковим. Але переговори зашпортилися із звичної причини – фінансової. Боси Дніпра хочуть отримати близько 15 мільйонів євро за свого страйкера. Каталонці взяли час на подумати і зникли з радарів. А відтак контракт з Дніпром-1, який Артем напередодні подовжив, аби підняти свою ж трансферну вартість, цілком може стати запобіжником, що залишить Довбика в Україні ще на 2 роки. Чи вірите в перехід лідера Дніпра в Ла Лігу? Напишіть у коментах.
А зараз інформація про новачка Вібет Ліги. Вперше у елітному українському дивізіоні виступатиме команда з міста Черкаси, амбітний клуб ЛНЗ. У цієї команди є не лише яскрава форма та трансфер екс-гравця збірної Сергія Рибалки, а ще й новий преміум-партнер – компанія Вібет. Слідкуємо за черкаською командою та бажаємо успіхів у новому сезоні. Ну а зараз про тих збірників, хто клуби наразі міняти не планує. Втім, від цього їхнє міжсезоння не стало менш цікавим. У Макса Таловєрова так точно. Дочекайтесь ексклюзиву. Футбол футболом, а війна в Україні, на жаль, триває. Добре, що про це не забувають наші легіонери, зокрема Сашко Зінченко, як новоспечений амбасадор United24 на прес-конференції у США, де його Арсенал готується до сезону, видав базу. First of all, I would like to say, obviously using this opportunity being here, I would like to say massive thanks to US and obviously for the rest of the world, which is helping us a lot in this tough moment. I'm talking to the people which got some fatigue, that guys, today is Ukraine, but tomorrow it could be your country. So that's why we need to stick together and fight until the end. Using this opportunity, guys, I have to say again that we need this F-16 to return our land, to return our territories. Безумовно, респект Сашкові за такий потужний виступ перед американцями. Ну а тепер трохи зануримось у його футбольну складову. На жаль, Зіна досі не відновився від травми, що завадило йому приїхати в збірну. Перші спаринги Арсеналу він уже пропустив, але є ймовірність, що вже 26 липня буде готовий вийти на поле в товарняку канонірів з Барселоною. Зінченко продовжує нагадувати про благодійний матч за Україну, що буде в Лондоні. Однак, зважаючи на його стан здоров'я, отримав від канонірів ультиматум, що зіграє в тому матчі не більше 5 хвилин. Михайло Мудрик готується до сезону в Челсі під керівництвом нового тренера Маурісіо Почеттіно. І ось це фото викликало справжній фурор серед фанів синіх. Чи то ракурс такий, чи то мішка дійсно підкачався. Згодом спрацювали соцмережі лондонців. Акаунт Челсі в TikTok виклав ось це відео і підписав його «Він повернувся». Ось так українець принижував воротарів Челсі на тренуванні. А ось так потім він забив у своєму першому ж контрольному матчі за Челсі влітку. Чи то Мудрик розкривається по-новому під орудою Почеттіно, чи то присутність Де Дзербі вплинула. Як би там не було, гол у ворота Брайтона дійсно крутий. Подивіться, як класно українець обігрався з Джексоном і як пробив. Після матчу Мудрика хвалили всі. Ось слова наставника Челсі. «Мудрик – великий молодий талант. Нам потрібно дати йому відчути себе важливим у Челсі. Це великий виклик для нас – поставити його на місце, де він зможе почуватися комфортно, щоб продемонструвати свій неймовірний талант». Дебютний гол Мудрика ощасливив і Де Дзербі. «Я дуже радий за нього. У Мудрика великий потенціал. Це чудовий футболіст. Щасливий, що мої колишні підопічні грають та досягають чогось особливого в нових командах». Ну і на святкування Мудрика після матчу звернемо окрему увагу. Він дуже популярний серед американських фанів. Після матчу українець сказав, що ні про що не думав під час удару, і він постійно їх відпрацьовує на тренуваннях. А ще показувався взаємодією із Джексоном. Це лише наш перший матч разом, уявіть, що буде потім. Залітайте в коменти та лишайте свої думки про перформанс українця. Умовно залишаємось на Туманному Альбіоні, аби зрозуміти, як там наші інші представники клубів АПЛ. На жаль, поки не тренуються з Евертоном Віталій Миколенко. Клуб спершу опублікував список гравців, що вирушили на збори до Швейцарії, серед них не було українця. Це породило теорії зради, але пізніше виявилося, що в нього травма, і він залишився на базі і рисок відновлюватись. Не лише лікуватись, а й позувати в новій виїзній формі. Ну як, пасує Миколі? Забарний вже наповну бере участь у підготовці Борнмута до сезону. Насправді клуб проводить небагато спарингів. Останній такий був аж 16 липня проти Макабі. Забарний у ньому відіграв 60 хвилин і з ним на полі представники АПЛ не пропустили. До того ж Забарний грав із Хіберніаном. Результат знову ж без пропущених голів. Ну і тепер будемо говорити про ще одного українця в АПЛ. Єгор Ярмолюк офіційно переведений у першу команду Бренфорда. Як розповів наставник команди Томас Франк, тренерський штаб у захваті від того, що може робити українець. Якщо він продовжить розвиватись, то в нього буде велике майбутнє. Крім того, Ярмолюк уклав новий довгостроковий контракт до 2028 року. Між іншим, він встиг вже й один повний спаринг провести, а буквально напередодні зіграв ще 19 хвилин проти Фулхема. Ну і нині можна говорити, що
що гра українця фанам сподобалась, бо в Твіттері вони говорять про те, що наступного разу Єгор має грати зі старту. На жаль, через мікротравму пропустив початок зборів Жерони Віктор Циганков. Іспанські ЗМІ повідомляють, що ушкодження в українця незначне, втім точних термінів повернення хавбека не називають. Хоча цілком можливо, що старт Ла Ліги він пропустить. А ще українця активно сватають в інші клуби. То інтерес Севільї пропишуть, то Борусії Дортмунд, то Ньюкасла. Зараз он іспанська марка пише, про кого ви б думали? Правильно, про клуб із Саудівської Аравії. Цього разу Аль-Шабаб чи Аль-Що там неважливо. Віть, якщо це правда, не треба воно тобі. Чи як ви думаєте? Разом з мадридським Реалом до США вирушив Андрій Лунін. До того ж, ми бачимо, що за океан з іспанцями вирушили аж 4 голкіпери. Тобто конкуренція українця солідна. Попри всі чутки, станом на зараз українець залишається в Реалі. Останні жовті новини пов'язували Луніна з Бернлі й Андерлехтом. А як би вам був такий умовний розвиток кар'єри воротаря? Між іншим, саме Лунін відіграв перший спаринг Реалу проти Мілану. На жаль, не пропустити не вдалося. Дивимось на ці голи. Перший був після кутового, Томорі бив у притул з воротарського, хоча схоже, що Лунін невдало вибігав на перехоплення. Другий шалений удар здалеку від Ромеро. З таким, мабуть, і Куртуа не впорався би. Ну а ось цим сейвом Лунін точно показав, що він усе одно воротар високого класу. Впорався з таким ударом в притул і зберіг рахунок 2-2. Згодом Реал забив у третє і виграв. Руслан Маліновський у Франції теж нагадав світові, що в Україні триває війна. Наш півзахисник відреагував на жахливий обстріл Одеси до та після російських паразитів. Такий пост виклав Руслан у соцмережах. Загалом ж він продовжує готувати себе до сезону. Ось у спарингу з Ейпеном міг віддати класний асист на новачка Обамеянга. Українець круто зіграв п'ятою та габонець не забив. Потім і сам бив. На шляху м'яча була рука захисника, арбітер пенальті, до речі, не дав. Ну нічого, головне, щоб у сезоні все виходило якнайкраще. Бо от, наприклад, Соболь із Страсбура й тим похизуватися не може. Він травмував гнілко стоп під час тренування і вже пропустив 2 спаринги команди. Хоча з Бешикташем уже був на лавці запасних. Побачимо далі, наскільки серйозною виявиться травма в українця. А зараз приготуйтесь, ми покажемо вам таке... Ух, 6 голів Яремчука в одному спарингу. Рому дійсно прорвало. Нехай це було протистояння з аматорським колективом, втім українець забивав по-всякому. Круто, що саме його гол був останнім, 22-м у матчі. Але це міжсезоння нападник забив не лише аматорам. Яремчук уперше за майже 9 місяців забив у ворота Бейерсхота. Ось так він відгукнувся на простріл із правого флангу. Уже в четвер в Брюгге розпочнеться офіційний сезон. Цього дня бельгійці гратимуть кваліфікацію Ліги конференцій проти данського Орхуса. Дуже насичений липень місяць у Владислава Кочергіна у Польщі. Його Раков уже вийшов до наступного раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, програв по пенальті Суперкубок Польщі та стартував в екстраклясі. А що ж Влад у цій історії? Отже, саме він забив перший гол Ракова в сезоні. Це було в Лізі чемпіонів у ворота Флори. Дальній удар, хоч і з рикошетом, та все ж це його гол. Флору клуб українця в підсумку пройшов. У матчі за Суперкубок та чемпіонаті українець поки без результативних дій, та в матчі першого туру екстракляси проти Ягеллонії отримав непогану оцінку. На полі провів 77 хвилин і за цей час запам'ятався тим, що тричі вдало обіграв опонентів і виграв майже всі свої єдиноборства. Тепер у Ракова попереду наступний етап кваліфікації ВЛЧ проти Карабаху. Ну а зараз перенесемось за океан в гості до зіркового Інтер Майамі. Ви ж не забули, що там грає і наш Сергій Кривцов. Ну бо напевне світлину, як він обіймається з Мессі після голу аргентинця, ви точно бачили. У цьому матчі з Крус Асулем українець, на відміну від Мессі, провів на полі увесь матч. Отримав доволі високу оцінку. Зокрема, класно грав не лише в обороні. Подивіться, аж 6 із 7 точних дальніх передач. Ну і прямої провини українця в пропущеному голі теж немає. Це партнери не втримали опонентів. Ну от вам ще кадри, з ким Мессі першим розділив радість перемоги. Ух, Сергію, заздримо тобі. На сам кінець давайте пробіжимось по наших зірках-збірниках в українських клубах. Ну і звісно, перший з помічних – це Андрій Ярмоленко. Дивно, але чомусь Динамо поки не включили його в заявку на УПЛ. Прізвище Ярмоли відсутнє в ростері, схоже, справа в якихось формальностях. Бо немає сумнівів, що Ярмола готовий запалювати в УПЛ. На зборах він уже забив, та й сьомий номер собі обрав. Он Кабаєва на цей сезон під 22-м заявили. До речі, там на зборах за Динамо запалював і Караваєв. Рудеру аж 2 голи забив. Як думаєте, так і до збірної може повернутись?
Шахтар разом з нашими збірниками вже завершив підготовку до сезону у Нідерландах і повернувся в Україну. Дивимось на цю світлину. Трубін на першому плані, отже, поки в команді. Про його трансферну сагу ми вже вам розповіли. До речі, він зіграв лише 30 хвилин в останньому спарингу з Утрехтом. Це був єдиний товарняк, який гірники виграли. Один із голів на рахунку нашого збірника Судакова. Ну і ще кілька слів про інших лідерів збірної зі Шахтаря. Зокрема, Матвієнко залишається основним центрбеком гірників. У його активі 3 матчі на зборах, а ось Степаненко, наприклад, не грав у жодному з цих матчів. Більшу частину часу на зборах він тренувався індивідуально. Ну і завершимо розповідь Дніпром-1. Підопічні Олександра Кучера найраніше серед українських команд починають сезон. У Дніпрян кваліфікація до ЛЧ проти Панатінайкоса. Головне питання – Довбик поки з Дніпром і в заявці на матч. З ним і Піхальонок. Довбик продовжив демонструвати свій бомбардирський хист і влітку 5 голів у 5 спарингах. Сподіваємось, в офіційних матчах клубу, зокрема проти греків, і потім за збірну Артем продовжить забивати у такому ж темпі. Ну а зараз нарешті обіцяний ексклюзив. Одне із найбільших відкриттів Євро U21 – Максим Таловєров. Про шалений для українців турнір, своє майбутнє, інтерес з Бундесліги і про те, чого чекати від нашої збірної на Олімпіаді. Завжди пишався, що ця команда мала менталітет переможця. Я особисто не можу сказати, що думав про фінал з самого початку. Але хочу сказати, що кожен думав про перемогу в наступному матчі. Можливо, заслуговували фінал. Трохи неприємно, коли зараз бачиш нікогось, а кожен каже щось про Іспанію, про 5-1, як ми програли, як то було погано, а бла-бла-бла. Але я би хотів дивитися на позитивні речі якісь, та історична подія, історичний вихід на Олімпіаду, історична перемога проти Франції, та дуже хотів би бачити позитив. Мабуть, проти Франції. Проти Франції другий тайм, тому що кожен розумів, що дуже складний суперник. Та ця команда виграла нас 5-0, потім 3-3, та вважаю, що там ми могли вигравати той матч. Та кожен розумів вже, що була поразка, була нічия, та залишилося тільки вигравати. Звісно, дуже важкий матч був, та дуже пишаюся, як кожний там бігав на 120%. Вся Україна підтримувала, кожен це відчував. Я знаю Руслана Петровича ще з Олімпіку. Ми працювали, можливо, місяць чи 2 місяці. Дуже добрий тренер, який нам дав цей менталітет переможця. Тому що протягом 2 років він завжди нам казав, що ми сильніші, ніж остатні команди. Що якщо ми програємо, якщо нічия, нічого. Найголовніше буде на Євро. Та хочу сказати, кожен вірив. Це цей футбол, який він поставив. Ніхто з панів, якщо чесно, не вірив. Після кожної гри нам писали, які ми погані. Але на Євро потім змінили це трохи та показали такий футбол. Я вважаю, що можливо лише Іспанія грала в такий подобний трохи футбол. Ми мали таку команду і там, де кожен був готовий битися за кожного. Та хочу сказати, що це праця тренерів, звісно. Великий мінус, що після відпочинку Славія вже грала перший матч. Я тільки почав тренуватися, тому побачимо, як то буде. Зараз тренуюсь зі Славією, з ким маю чинний контракт, та побачимо, як то буде в майбутньому. Другий рік поспіль, коли після збірної
Я приїжджаю після другого збіру, та там рік тому тренер мені казав, що ти не був з нами збори, тому маєш йти до оренди та щось таке. Побачимо, як буде завтра. Звісно, плюс, тому що великий досвід для мене, як ви сказав, це Бундесліга австрійська, але Бундесліга – це вже крок вперед після Чехії, я вважаю. Хочу сказати, що ЛАСК підготував мене на Євро також. Йшлося про це один з майбутніх варіантів, та немає щось конкретного, тому тільки можу сказати, що побачимо, що буде. Я можу сказати, що інтерес був, можливо, є. Я так то маю з агентом, що якщо він має щось офіціальне, так ми розмовляємо разом. Якщо чи то інтерес, чи якісь там перемови, то я працюю на полі, я працюю в залі, він працює там. Так, якщо щось буде офіційно, можливо, ви перші, хто будете це знати. Офіційних не було. Офіційних від Вердеру та Айнтракту. Скажу, це команда топ-5 та Ліга Чемпіонів. Звісно, то це буде новий виклик для мене. Звісно, готовий. Це тому, чому ми граємо в футбол. Щоб добуватися своїх цілей. Та, як я казав, ця ціль, яку я маю в голові, яку не хотів казати. Ось таким виявився новий випуск збірників. Напишіть у коментарях, що з контенту вам сподобалося і про що розповісти у наступних випусках. А ще не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на YouTube-канал «Збірна». До зустрічі! Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую. Геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.